У Рівному 30-річний молодик перед початком уроків проник у школу і пограбував трьох першокласників. Події розгорталися у навчальному закладі під номером 4 на вулиці Жуковського. Близько 8-ї години ранку тут було гамірно, батьки привели школярів на уроки. В приміщенні було чимало дорослих, тож спочатку ніхто і не звернув уваги на незнайомця. Тут батьки щось вчителька говорять, тут ще інші батьки стоять. І таке, знаєте, вроді, і він собі разом на правах якогось тата, якого він себе там хотів видати, то він і пройшов. Зайшов в клас і про погоду, про те, що запишіть мій телефон. Ну, хотів побачити, які засоби мобільного зв'язку мають діти. Батьки в коридорі були, між собою спілкувалися і зреагували вчасно, що хто ви, що ви, чого ви зайшли в клас. Він почав не зовсім так ствердно розповідати, що привів друга дитину, от, то Кирила, то в другий Б, а опинився в першому Б. Ну так от якось це з'ясувалось. Батьки схопили зловмисника і викликали поліцію. Поки чекали правоохоронців, молодик намагався вирватися. Тоді, коли стали вже говорити, що він мобілки дивився, то сполохала мама його, він вскочив в туалет хлопчачий і скористатись хотів вискочити в вікно, але воно, фармуга відкривається високо, не так просто. Вже коли побачив, що не переливки стільки, то вже почав агресивно, то хотів ще піти, видно, вже в другий туалет чи далі якось намір, то в туалет піду, не пускали. То тут уже грів по лавці, ну, такі його якісь неадекватні дії були, то вже потім оділи йому наручники. Патрульні встигли затримати чоловіка і при поверхневій перевірці виявили у нього 4 телефони і кошти. В школі він здійснив 3 грабежі телефону та кошти в розмірі 70 гривень у 3 малолітніх дітей. Також, ймовірно, 30-річний зломисник здійснив грабіж і ще одного телефону в готелі сьогодні вранці і вкрав цигарки в магазині. Усі виклики зафіксовані на 102. На місце події одразу викликали слідчу оперативну групу. Поліція розпочала досудове розслідування за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України грабіж. Працівники карного розшуку Рівненського відділу поліції перевіряють особу на причетність до ряду крадіжок в обласному центрі. У школі нарікають, дозволити собі найняти професійного охоронця не можуть через брак фінансування. Тож функцію вахтерів виконують техпрацівники. Після цього випадку тут планують жорсткіше контролювати відвідувачів. Є пропускні такі пропуска батькам. Спробую запровадити саме для перших класів, тому що ще в обличчя навіть чергові. Зазвичай ми всіх батьків більш-менш знаємо через певний час. Але от ще на цей такий період, ще поки познайомимося. Ну і в нас 2 групи продовженого дня. То тут у нас теж така, треба змінити трішки, на мою думку, пропускний режим батьків і теж обмежувати. Хай отут сидять, потелефонують до вихователя, вона збере дитину, дитина зійде і буде. Оце так я, ну, після цього випадку. Наразі зловмисник знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. За скоєне йому загрожує від 4 до 6 років за ґратами.